Я всім громадянам Польщі. Я директор багатопрофільного ліцею Марина Симонюк і хочу вам щиро подякувати за вашу постійну підтримку, за розуміння наших проблем і той час, в якому ми живемо. Якщо б не ви, якщо б не такі, як ви, ми б сьогодні не справилися з цією бідою, тому що у кожного сьогодні свій фронт. Хлопці воюють на сході, волонтери волонтерять, забезпечують нас теплим одягом, харчуванням, всім, чим тільки потрібно. Але дуже велика проблема, ви знаєте, з енергосистемами у нас зараз. Тому в ліцеї навчаються 407 дітей. І ви знаєте, дуже часто, хоча у нас немає такого значного бомбування, але є відключення тривалі світла. Тому будемо дуже вам вдячні, якщо ви нам зможете надати, подарувати генератор для того, щоб хоча б забезпечити харчування дітей, коли немає світла. Тому що я вважаю, що харчування, забезпечення дітей гарячою їжею є самим-самим найнеобхіднішим. Тому разом до перемоги!